хочеш сказку розказати. А що сказати? Та по факту скажи, що він хоче стало яйця, що такий трудоємкий процес. Не дві минути, а сидиш довгенько. На то. То прям вже розказую, що це як... Як сімочки погускати, де б це время потратить, і от може собі кожен в тарілочку, або не в тарілочку, або ще щось там. Кому ці сказки треба? По факту. Кратка сестра таланта. Тільки виріжеться. Ну, дивись, якщо я чистю ці сімочки, ці яйця перепелині, для мене це так, як я хочу себе поставити. А ви, діти, якщо приходите поїли, звісно, для вас краткость сестра таланта. Я чистила, пройшло 45 минут, я тобі скажу. Представ собі. Не 20 минут, а 45 минут, я тобі скажу. Я вже встигла все зробити, а ти ще сидиш і дочищаєш. Ну, бачиш, як ти все встигаєш зробити за 45 минут, а я за 45 минут тут не почистила 4 десятки яєць. 20 минут чистиш, та вже говори по факту. Ладно, йдемо до цього факту. Хочу ще вам, ребята, показати. Це курине яйцо. Справа, бачите, воно без пігментації. А зліва це перепелине яйцо. Ну, а це стандартне, зараз поставлю яєчко перепелине, воно вже чищене. От, а ці мені прийдеться почистити яйця. Це, що чищене перепелине яйцо, воно одножалткове. Зараз навіть я його відкусю. От, бачите? Жолточок один. А в цих яйцях може бути і 3, і 4 жолтка. А може бути і 2. Якщо стандартне яйцо, ну ці десь по грам 15-16, може десь яєчко 14 грам. От такі вони. То от ці от яйця двохжолткові, вони можуть бути від 20-22 грам, навіть до 30 грам яйцо. Зараз я його почистю, побачимо, скільки там жолточків. Красива пігментація. Зараз ми подивимося. Ці яйця-близнеці. Це нам знесла одна куриця. Або знесла кілька куриць. А хай Бог умилий, біжи.